Цьому році урядова політика матиме кілька основних орієнтирів: нові робочі місця. Ми продовжуємо податкову реформу, політику дерегуляції економіки та її демонополізації. Останні податкові зміни були зроблені назустріч вимогам національного бізнесу. У відповідь очікуємо взаємної підтримки підприємців задля очищення національного організму від корупції і несплати податків. Нові ринки збуту української продукції. Ми зосередимо сили для отримання всіх можливих переваг, які відкриває угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Окремим напрямом роботи стануть спеціальні торгівельні місії нашої держави за кордоном, щоб підтримати український експорт. Нова освіта і медицина. Пілотним проєктом 2016 року стане для нас створення нових регіональних шкіл та лікарень. Які будуть пов'язані з появою сильних об'єднаних територіальних громад. Таким чином децентралізація, окрім нових фінансових та владних можливостей, відкриє для людей якісні стандарти освіти та охорони здоров'я. Нова інфраструктура. Ми продовжимо будувати дороги, розвивати прикордонну інфраструктуру, модернізовувати залізницю та допомагати. Щоб український громадянин мав вільні і комфортні можливості для руху в країні та в рамках Європейського Союзу. Чесна приватизація. Одинадцять разів Верховна Рада провалювала голосування за новий закон про приватизацію, який здатний залучити мільярдні інвестиції та забезпечити чесні правила для продажу державних компаній. Дайте можливість уряду провести прозору приватизацію. Що дозволить залучити нові інвестиції і створити нові робочі місця. Держава це послуги. Ми продовжимо роботу над спрощенням адміністративних послуг в країні. Основна увага буде зосереджена на реформі Державної фіскальної служби. Кілька українських митниць перейде в управління провідних іноземних компаній як надзвичайний спосіб для протидії корупції і зловживань.